Окупанти розпочали штурмові дії в селі Кам'янське Васильівського району. За словами речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, раніше тут ворог застосовував лише ДРГ. Що стосується штурмових груп, то активізація по усіх напрямках без винятку буде. Сьогодні, я думаю, що у них не просто є там якийсь відповідний дедлайн по всій лінії фронту, а сьогодні завдання активізувати весь фронт, враховуючи і включаючи в тому числі, наприклад, і удари по нашому півдню. Також військові РФ просунулись в районі села Левадне, що на межі Запорізької та Донецької областей, каже Сергій Братчук. Фронт рухається в цьому напрямку і зрозуміло, що для ворога Времівський плацдарм, він є на сьогодні тією локацією, яку йому необхідно відвоювати. Тобто нівелювавши всі ті успіхи наших сил оборони, які були продемонстровані ще минулого року. Тобто мова йде про стабілізацію лінії фронту і просування далі у напрямку Донецької області.